Масштабна пожежа поблизу Олександрії, там другу добу горить сміття. До хлорування води варто підготуватися жителям Кіровоградщини. Та свій третій фільм презентувала дитяча кіностудія «Кураж». Про все це і не тільки докладніше у нашому сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Другу добу під Олександрією горить сміття. Масштабна пожежа виникла на полігоні із захоронення твердих побутових відходів. Полум'я поступово охопило площу понад 2000 квадратних метрів. Приборкати вогонь рятувальники намагаються і досі. У чому причина затримки ліквідації надзвичайної ситуації, на місці з'ясовувала наша Євгенія Ніколаєва. Чорні клуби диму олександрійці помітили ще з околиць міста. Хоча сміттєзвалище розташоване за кілька кілометрів від Олександрії, неподалік Кременчуцької траси. Повідомлення про пожежу на міському полігоні захоронення твердих побутових відходів надійшло 13 травня близько 3 години дня. Вже за 20 хвилин на місце прибули рятувальники. Орієнтовна площа загорання 150 квадратних метрів. Наразі на місце прибула третя вже рятувальна машина, але бачимо, що вода швидко витрачається і її не вистачає, але сподіваємося на якнайшвидше здолання цієї надзвичайної ситуації. До гасіння пожежі спочатку були залучені рятувальники двох відділень 10-го та 11-го ДПРЧ. Проте вже за годину довелося викликати підкріплення і залучати додаткову техніку. Додатково було направлено також ще одне відділення 12-ї державної пожежної рятувальної частини. Це в нас автомобілі МАЗ, які вивозять 4 тонни води. Крім того, до ліквідації пожежі залучено бульдозер підприємства, яке обслуговує дане сміттєзвалище, та автомобіль КДМ, який використовується для підвозу води комунального підприємства «Чисте місто». Вітряна погода сприяла швидкому розповсюдженню вогню. Крім того, рятувальники не встигали підвозити воду, адже для заповнення резервуарів треба їхати за 8 кілометрів. Пожежа розповсюдилась на площу близько 1000 квадратних метрів. Ускладнюється гасіння пожежі тим, що горіння відбувається як ззовні, так і сховано під шаром ґрунту та сміття. Як також фактор, який негативно впливає на гасіння пожежі, це віддаленість від міста, в зв'язку з чим підвоз води для пожежогасіння робимо досить з далекої відстані. Полум'я вдалося дещо приборкати, але процес тління триває. На ліквідацію пожежі виїхав також інший комунальний вантажний транспорт для підвезення піску. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Вперше відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. На території Кіровоградщини було знищено 9 тисяч євреїв. До числа праведників народів світу входить понад 45 людей з нашої області. Втім, тих, хто рятував євреїв, набагато більше, адже не всі дані задокументовані. Таким українцям загрожував арешт, розстріл та спалення будинку. Відомий випадок з врятуванням. З врятуванням Лізи Співаковської, сім'єю з Тимофія та Олени Кузьменків, які також видали її за свою старшу доньку. При цьому, на щастя, у сусідів не знайшлося людини, яка просто заявила б, що у цих людей одна донька і старшої доньки бути не може. Після війни дівчина була всиновлена, оскільки всі її рідні загинули. Свідки згадують випадок, коли німці навіть в підвал, де ховалися господарі разом з євреями, кинули гранату, таким чином знищивши всіх. П'ятий день триває загострення конфлікту між Ізраїлем та сектором Гази. Воєнні дії були спричинені зіткненням в Єрусалимі біля мечеті Аль-Акса. Від сутичок страждає і мирне населення. Наші журналісти зв'язалися з вихідцями з Кіровоградщини, які нині проживають в Ізраїлі. Що відбувається на вулицях та як змінилось їх життя, почуємо далі. Живу я в місті, який по своєму составу є смішаним. Где-то процентов около 30 арабов. Никогда проблем не было за 20 лет проживания там, но вот конфликт сейчас, он как бы разжег некий костер. Ничего особо не происходит, кроме того, что по ночам нам мешают спать и сирены, и взрывы. А у меня маленькие дети, поэтому они очень четко это ощущают. Поэтому вскакиваю по несколько раз за ночь, и я их вывожу в необходимое убежище.
сейчас нахожусь в магазине, в котором где-то 70% обслуживающего персонала – это арабы. Никаких конфликтов нет абсолютно. У нас три дня назад вечером прозвучала одна сирена, потом 5 минут еще одна сирена. И после этого где-то минуты через две где-то что-то взорвалось или сильно-сильно куда-то ударилось. Я вот разговаривал с местными, очень многими. Минимум 30 лет ни разу не слышали сирену. А вот чтобы сюда долетали ракеты и чтобы здесь звучала сирена безопасности, не было такого. На Бершеву было сброшено около 130 ракет. Это очень много. То есть каждая ракета, она предназначалась на мирным жителям. Когда это все происходит, звучит сирена. Сирена звучит очень громко, так что чувствует тело. Не только ушами, но и телом чувствуешь, что происходит. У нас есть одна минута для того, чтобы добежать до укрытия, либо до бомбоубежища. Убегали 5 раз. 5 раз за ночь. То есть только легли, опять, только легли и опять. Сейчас работает все то, что может работать и необходимо работать, чтобы была работа. Медицинские учреждения, какие-то магазины открыты. Я вот рынок проезжала, там большинство открыто, часть закрыта, лавок. Последние несколько дней террористическая организация «Хамас», которая правит сектором Газа, запустила на нас 1000 ракет каждый день. Мы бегаем в бомбоубежище, мы стараемся держаться духом, но понятно, что эта ситуация сложная и страшная и опасная. Мировые СМИ не показывают ситуацию, как она на самом деле есть. Кроме того, что происходит бомбежка, также у нас в стране бунтуют. У нас сжигают синагоги, у нас арабы маршируют, также повыходили в последние ночи евреи, арабы атакуют евреев, евреи атакуют арабов, стреляют, режут друг друга. Досліджувати імунітет до коронавірусу планують на Кіровоградщині. Його проводитимуть у 2 етапи. Наразі формують мобільні бригади, які будуть займатися забором зразків крові для проведення тестів на наявність антитіл. До них увійдуть соціальні працівники та медики. Участь у дослідженні добровільна. Усі учасники безкоштовно отримують результати тесту на антитіла. Це дасть змогу оцінити рівень імунітету населення області. Загалом до дослідження залучать 9 тисяч людей з усіх регіонів. Його планують завершити протягом літа. 4 приміщення державної власності у приватну підуть з молотка у травні. Розташовані вони у різних районах області. Продаватимуть їх у рамках програми «Мала приватизація». Більшість із виставлених на аукціон будівель – нежитлові. Відбудуться торги в системі «Прозоро-продажі». Так, у Малій Висті планують продати комплекс будівель. Стартова ціна – майже 1,5 мільйона гривень. Та будівлю підвалу хлібоприймального підприємства за щонайменше 42 тисячі гривень. Аукціон оголошений на 28 травня. Це комплекс будівель, який розташований в селі Варварівка Долинського району. Перебуває на балансі Долинської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Стартова ціна 96 350 гривень. Третій об'єкт – комплекс будівель у місті Новомиргород. Перебуває на балансі головного управління статистики. Стартова ціна – 267 400 гривень. Призначили старосту 4 сіл в Олександрійському районі. Ним став Юрій Коваль. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради під час чергової сесії. Чоловік має 3 вищі освіти – педагогічну, аграрну і економічну. Останні 7 років обіймав посаду першого заступника Олександрійської райдержадміністрації. Тепер Юрій Коваль буде старостувати в селах Звенигородка, Марто-Іванівка, Олександро-Степанівка та Головківська. Вони входять у підпорядкування Олександрійської міської ради. Ці села знаходяться близько коло міста Олександрії, і там потрібно займатися і дорогами, і благоустроєм населення, і дитячими площадками. Ну, все інше, все те, що потрібно робити на території населеного пункту, я з цим знайомий. Ну, це для мене це не страшно, і я з розумінням відношуся до тих всіх проблем, які є з населенням. Окрім того, на сесії визначилися депутати із почесним громадянином Олександрії. Звання присвоїли Олександру Табунцю.
Понад 40 років чоловік пропрацював лікарем-інфекціоністом у міській лікарні, з них понад 30 на посаді завідувача відділення. Лікарю одному з перших довелося приймати виклики від COVID-19 в Олександрії. Захворів і сам, помер від ускладнень торік у грудні. Тож почесне звання Олександру Табунцю присвоїли посмертно. Дезінфікувати водопровід буде Дніпро-Кіровоград у декількох містах та селищах області. Вода у цей час буде придатна лише для технічних потреб. Хлоруватимуть воду 30 травня і 1 червня у Світловодську, 1-2 червня в Олександрії та Знам'янці, і з 2 по 6 червня у Кропивницькому. У селищах Олександрійське та Пантаївка Олександрійського району 1 червня. Це проводиться як додаткова дезінфекція, як попереджувальний захід для забезпечення нормативної якості питної води. Ми це робимо щороку, кінець травня, початок червня. Для населення ми дали повідомлення, тому що вода фактично буде, просто вона буде не питною, щоб набрати собі питної води завчасно, а школи, садики, там інші заклади, медичні заклади, вода буде підвозитись питна по узгодженому графіку. Футбольний клуб «Олександрія» не продовжив контракт із головним тренером Володимиром Шараном. Команду він очолював 10 років. За цей час він двічі вивів «Олександрію» з першого місця першої ліги до прем'єр-ліги. За підсумками сезону 18-19 років команда Шарана вперше посіла третє місце в українській прем'єр-лізі. Сезон 20-21 команда завершила чемпіонат на 9-й сходинці турнірної таблиці прем'єр-ліги. За взаємною згодою із Володимиром Богдановичем ми прийняли рішення, що для футбольного клубу «Олександрії» потрібна перерва. Перерва в тому, щоб ми всі подивилися на олександрійський футбол з іншого боку, з іншими людьми, із іншими емоціями. Можливо, навіть в якійсь мірі з іншим поколінням. Завоювали бронзові нагороди і виступали в Лізі Європи. Це було дуже приємно. Це були найкращі часи для нас всіх. Ми виступили дуже пристойно, тому що з такими грандами зіграти, не програти, скажімо так, в тих поєдинках, де ми навіть могли її перемагати, це був великий успіх для нашого футбольного клубу. Але, звичайно, бувають перемоги, бувають поразки. Прикро для мене особисто, що ми закінчили не на тому місці, на якомусь хотілося б чемпіонат прем'єр-ліги. Але це футбол, і я сподіваюся, що в дальнішому футбольний клуб буде досягати хороших успіхів. Підготовку до наступного сезону ФК «Олександрія» розпочне з новим головним тренером. Про те, хто очолить команду в новому сезоні, буде повідомлено пізніше. Фільм «Ксора» презентували в Кропивницькому. Це вже третя повнометражна картина, яку створили учасники дитячої студії «Кураж». Над стрічкою працювали понад рік. На допрем'єрному показі побувала наша Анна Гончаренко. «Ксора» – це пригодницьке темне фентезі. Над його створенням працювали учасники кіностудії «Кураж» зі своїми викладачами. Разом вигадували сюжет та розробляли образи персонажів. На зйомки витратили 15 тисяч гривень, знімали стрічку влітку, а над монтажем, озвучкою та уточненнями працювали до останнього, каже Наталя Устименко, авторка та режисерка фільму. Знімати кіно у рік пандемії – це взагалі такий виклик, до якого, мабуть, ми не були готові. І дуже багато було форс-мажорів, коли доводилось переписувати сценарій на ходу, бо ті локації, з якими домовлялися, швидка допомога, наприклад, лікарні. Ну, то це було вже закрито через пандемію, ми не могли там знімати, тому вигадували, як це зробити. За сценарієм герої фільму потрапляють до клубу настільних ігор. У ході гри вони переміщаються у таємничий вимір – Ксору. Там на героїв стрічки чатують пригоди та небезпеки, які випробовують їх дружбу. Владислава Вавіліна грає Тею – одну з тих, хто наважився зіграти у Ксору. Вона дуже дружелюбна, весела, позитивна. Ця героїня чимось схожа на мене в реальному житті, тому мені було саме задоволення її грати. Цей фільм він був якийсь особливий. Він, звичайно, кожен фільм він буде якийсь інший, але це як частинка мене вже стала. Тобто я наскільки покохала цей фільм, покохала ці зйомки, свою роботу, роботу всіх, хто був у кадрі, за кадром.
Участь у фільмі взяли 16 дітей. Розрахована стрічка теж на підлітків. Працювати з молодими акторами цікаво і відповідально, каже Володимир Крутоус. Дітям потрібно досить таки часто пояснювати, але якщо вони схопили оцей емоційний стан, кураж, то вони тоді дійсно щось таке зроблять, від чого сидиш і сам млієш. Переглянути фільм охочі зможуть після того, як стрічку представлять на кінофестивалях. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. За останні роки дитяча та юнацька кінотворчість в області зробила чимало кроків уперед, тож сподіваємося, попереду у нас чимало приємних новин на цьому полі. Далі в ефірі нашого каналу прогноз погоди від Марії Тарасенко. Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер». Потепління набиратиме обертів, а чи чекати дощів на вихідних, зараз розкажу. У суботу, 15 травня, мінлива хмарність, опадів не очікується. Вітер змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. В області температура повітря в день становитиме 19-24 градуси тепла, вночі плюс 8-13 градусів. У Кропивницькому до плюс 23 градусів в день, вночі 7-12 градусів із позначкою плюс. Погода буде чудова, тому не нервуйте, підготуйте музику в машину, плед, смаколики та відправляйтесь у подорож. Гарних вихідних!